Не може економіка жити на позиках. Бо коли ми не створюємо інвестиційно привабливий клімат, коли ми не захищаємо через судову систему, через нормальну прокуратуру, коли ми не створюємо інвестиційні привабливі умови, в тому числі податкову реформу, так, щоб ми були краще, ніж Польща, Словаччина, Туреччина сьогодні. Бо подивіться, якщо у нас сьогодні проти нас військова агресія, якщо ми робимо навіть такі точно умови, як сьогодні в Європі, до нас прийдуть масштабні інвестиції? Ні, не прийдуть, бо там спокійніше. Тому нам треба створити більш привабливі умови сьогодні для, в тому числі для іноземних капіталу, це виправить ситуацію. А щодо слів президента Порошенка, значить, я би не був таким обнадійливим, бо ми чуємо це кожного року. Для того, щоб це відбулося, ми всі хочемо, щоб це відбулося. Потрібно сьогодні зробити реальні реформи, які дадуть плоди вже за рік. Бо неможливо сьогодні, не заклавши фундамент економічного зростання, наступного року мати економічне зростання. Останнє, саме головне, для того, щоб сьогодні змінити ситуацію в економіці. Не за 3-5 років, не стратегії якісь будувати далі, а щоб сьогодні вижити і щоб економіка перейшла з режиму вільного падіння, затягання пасків до зростання. Потрібно підвищити соціальні стандарти, підвищити мінімальну заробітну платню до 2,5 тисяч гривень як мінімум, за рахунок зменшення податкового тиску на фонд оплати праці, за рахунок детінізації заробітної платні. Це десятки мільярдів гривень, які сьогодні не працюють, які сьогодні в тіні. Це реальний механізм, щоб їх вивести. Фракція Радикальної партії запропонувала такий механізм. Чому це надзвичайно важливо? Тому що сьогодні 70% в економіці формується споживчим попитом домогосподарства.